допомагає триматися віра, надія і любов. В обласному центрі відбулась щотижнева акція на підтримку українських військовополонених. Новий поштовий блок марок «Зброя перемоги. Світ з Україною» презентували та погасили у Хмельницькому. 8 зарядних станцій «Бандера Павер» передали військовим хмельницькі волонтери в рамках акції «Донат замість букета». Юлія і Карина приїхали на акцію зі Старокостянтинова, де зараз мешкають. До цього обидві жили в Маріуполі та мали щасливі родини. А тепер їхні чоловіки у полоні, каже Юлія. Жили звичайним життям собі. Він ходив на роботу, я також працювала. Але, на жаль, ця проклята війна змусила все поміняти. Ми лише трошечки більше, як 2 роки офіційно сім'я. І ворог забрав у нас 1,5 роки щасливого життя. Розповідає, її чоловік пішов служити в Азов, і остання звістка від нього була перед виходом із Азовсталі 1,5 роки тому. Це дуже важке питання, тому що будь-яку інформацію ми можемо отримати лише від обміняних хлопців. На жаль, зараз обмінів немає, а обміни, в якому були б азовці, то так взагалі. Наскільки відомо, азовців тримають окремо від інших військовополонених, тому інформації на зараз ніякої немає. Допомагає триматися віра, надія і любов. На акції в Хмельницькому приїжджає, каже, коли вдається, бо для неї важливо спілкуватися з родичами інших військовополонених. Всі маємо одну проблему на всіх, одне спільне горе на всіх. І саме спілкування одна з одною допомагає нам триматися, допомагає нам не падати духом. Карина каже, перебралася в Хмельницьку область, як тільки змогла виїхати з Маріуполя. 29.06 мене випустили з окупації 22-го року. У мене чоловік в полоні. Це другий його полон. За її словами, чоловік військовий. Після поранень був комісований та після повномасштабного нападу Росії на Україну знову пішов служити. 16 місяців він вже перебуває в полоні. Він має 2 поранення, втрату зору, але чомусь в обміни він не потрапляє. Втрата зору була вже, коли він перебував в полоні. Жінка каже, чекає свого коханого і намагається не зневірюватися. У мене є сини. Заради нього й живу. На акції приходять та приїжджають рідні й близькі за документами зниклих безвісти, а насправді полонених українських бійців, розповідає волонтерка Хмельницької громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Наталія Кошай. Це вже 59-та акція. В нас навіть немає думки про те, щоб акції не проводити. Ми дали собі обіцянку, що кожної п'ятниці будемо виходити, тому що в наших героїв, які, на жаль, зараз перебувають у полоні, які мають безвісти, статус безвісті зниклої людини, в них немає ні вихідних, в них немає ні свят. Останній обмін був дуже давно. Ми всі чекаємо, тому що в нашій спільноті більше 40 родин, і кожна родина чекає свого рідного додому. Із її слів, в російському полоні перебуває і її близька людина. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Новий поштовий блок марок «Зброя перемоги. Світ з Україною» сьогодні презентували та погасили спеціальним штемпелем «Перший день» у Хмельницькому. За словами операційної директорки Південно-Західного регіону «Укрпошти» Олени Дорошенко, новий поштовий блок марок – другий у серії «Зброя перемоги», яку започаткували рік тому. За її словами, серія марок «Зброя перемоги» – поштова подяка країнам, які 1,5 роки підтримують Україну. На цьому блоці марок зображена техніка, яка вже сьогодні допомагає нашим захисникам і захисницям боронити Україну, перемагати, протистояти агресії Росії. Це Франція, це Велика Британія, це Америка, це Німеччина. Танки, комплекси «Петріот», «БМП», 160 тисяч аркушів – це тираж загальний. Але вже 70% було поперед замовленням продано. Хмельниччина отримала 3000 поштових блоків марок. Вартість одного – 150 гривень, каже Олена Дорошенко. Кожна окрема зброя зображена на окремій марці. 6 марок входить в поштовий блок. Цей випуск благодійний. 12 гривень з продажу кожного блоку буде формувати фонд. І таким чином «Укрпошта» планує зібрати 2 мільйони гривень на закупівлю дронів. Пресформа закривається, подається розплавлений пластик під тиском, далі йде охолодження, пресформа відкривається і ми
отримуємо готову пластикову продукцію. Підприємець з Хмельницького Олег Проданчук показує роботу термопласт-автомата – пристрою, що виготовляє пластикові застібки. Одну з деталей до орендованого обладнання він придбав в цьому році за грантові 250 тисяч гривень від держави. До повномасштабної війни чоловік займався наукою в галузі інженерії. Зараз планує захищати кандидатську дисертацію, що пов'язана саме з його власною справою. Розповідає, після 24 лютого якісні застібки стали дефіцитними. Тому що багато виробників, які, до прикладу, навіть сукні шиють, вони почали робити щось на армію, якісь аптечки, підсумки і так далі. Потрібні були застібки, потрібна була фурнітура, це все раніше возили з Китаю через море. І, власне, цей шлях став більше недоступний, на жаль, ускладнений, точніше. І з'явилось бажання зробити щось українське. Виробництво, говорить, налагоджував за раніше відкладені кошти. Однією з умов отримання гранту на 250 тисяч, каже Олег Проданчук, було офіційне працевлаштування від двох людей. І з цим пунктом, додає, виникли труднощі. Насправді я перебуваю в активному пошуку і зараз, тому що працівників, особливо висококваліфікованих, їх забагато не буває в інженерії. Працівників, власне, шукали на різних сайтах для пошуку роботи за допомогою соціальних мереж. Це потребує освіти, це потребує кваліфікації, це потребує навичок. На жаль, цього зараз на ринку недостатньо. Програма на отримання грантових коштів «Є-робота» запрацювала на Хмельниччині з минулого року, говорить заступник директора обласного центру зайнятості Сергій Залузький. За його словами, основною умовою отримання підприємцем гранту на 250 тисяч гривень є якісно складений бізнес-план та офіційне працевлаштування від двох людей. Бізнес-план, говорить, розглядає комісія центру зайнятості. В цьому році кошти отримали 75 осіб. На сьогоднішній день серед за результатами 13 хвиль подачі документів, а їх має бути в цьому році 20, за результатами 13 хвиль подачі документів отримано вже 371 бізнес-план. В минулому році подано близько 600 заяв і бізнес-планів підприємницями області, і підтримано 118 заяв. Ті люди, які захотіли продовжити, серед цих 118 три відмовились потім від гранту, а решту вони вже отримали. За його словами, при порушенні умов бізнес-плану без погодження з комісією чи нецільових витратах кошти у підприємця вилучаються. Докторка економічних наук Раїса Квасницька говорить, аби скласти якісний бізнес-план, людина може або пройти платні курси від служби зайнятості, або звернутися до компаній, що займаються їх складанням. В бізнес-плані основа – це є резюме. Саме перше, що читають будь-хто – це резюме. Далі йдуть розділи, в яких висвітлюється, наприклад, дослідження ринку, тобто досліджують конкурентів, які вже є на ринку. Це є виробничий план безпосередньо, які витрати будуть нести по тому, що закупити обладнання, сировину і так далі, дивлячись, що буде. Далі йде фінансовий план, далі йде, скажімо так, складання того, як буде реалізуватися. За її словами, чим більший попит в регіоні на послуги чи продукцію, що пропонує підприємець, тим більший шанс отримати грант. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Будівництво сміттєпереробного заводу на сьогоднішній день в стадії тендерних закупівель. Про це Суспільному розповів заступник міського голови Микола Ваврищук. За його словами, це новий тендер, який був оголошений у червні цього року. Попередній тендер за рекомендаціями Європейського банку реконструкції та розвитку довелося скасувати через воєнний стан в Україні, каже чиновник. Наразі перший етап вже проведено успішно, чого не було в попередньому тендері. Вийшло три компанії, зараз проводиться оцінка. Після попередньої оцінки пропозиції цих трьох компаній, ми сподіваємось, можемо зайти в другий етап безпосередньо тендеру, будуть розкриті технічні пропозиції компанії, і після оцінки технічних пропозицій буде третій етап, це вже фінансові пропозиції. Тобто, якщо не буде ніяких форс-мажорних обставин, і все буде відбуватися в такому ж самому руслі, ми сподіваємося на весну отримати підрядника для будівництва безпосередньо сміттєпереробного комплексу. Немає на позиціях світла. Нам Madero Power дуже допоможуть виконувати різного типу задачі, бути мобільним групом на зв'язку.
Військовослужбовець Дмитро розповідає про потребу зарядних станцій для фронту. Сьогодні волонтери для його батальйону передають 2 таких станції «Бандера Павер». Від них можна підключати до них Starlink, бути на зв'язку в будь-якій точці. Від них так само заряджаються мавіки. 8 «Бандера Паверів» закупили волонтери громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Гроші на зарядні станції, а це більше 245 тисяч гривень, зібрали навчальні заклади Хмельницького під час акції до дня 1 вересня «Донат замість букета», розповідає керівниця громадської організації Катерина Луцик. Передають апаратуру українським захисникам. Будуть роздані по різних військових частинах. Це військова частина десантників, це 2 військові частини, 3 військові частини наших місцевих, яких ППД знаходиться тут. Одна військова частина ППО і ще 2 військові частини піхоти. 11 навчальних закладів долучилися до акції. Під час неї, зокрема, у Хмельницькій початковій школі номер 1 зібрали майже 40 тисяч гривень, розповідає директорка школи Тамара Газда. Букети будуть після перемоги, а замість букетів – донат. Це наша посильна допомога, це лише маленька крапля тої вдячності, яку ми можемо і чим ми можемо допомогти. Катерина Луцик каже, від військових був запит на таку апаратуру, тому волонтери звернулися до шкіл, щоб організувати акцію. Коли ми зрозуміли, що в нас є величезна сума, яку назбирали навчальні заклади, ми почали дивитися по запитах, що на цю суму ми можемо закрити. Один «Бандера Павер» коштує 29 тисяч 500 гривень. За словами Катерини Луцик, зараз волонтери шукають, зокрема, гроші на чоботи сапера та квадрокоптер. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Звати Соломія, я художниця. Я взагалі не знала, що таке слово «війна». Я була здивована, а ще й розстроєна. Мої батьки роздавали в важкий період молоко, хліб, їжу, щоб люди не залишились голодними і не вмерли від голоду. А я малювала. На цьому малюнку я зображала перемогу. На тому малюнку я зображала мир і силу. А на мотанці – свободу. Мамі сподобалась ідея, і вона перенесла мої роботи. І наші з мамою роботи перенесла на футболки. І оці всі шопера, футболки поїхали на аукціони. Мама каже те, що наші футболки, які ми передаємо, захищають наших захисників. Там щось порвало, але футболка залишилась ціла, і людина була ціла. Для мене перемога України – це те, що комусь важко, комусь легко, і кому важко, тому допомагають. Щоб кожен на своєму місці щось робив хороше, і робив крок до перемоги. Я хочу допомогти нашій Україні, щоб ми швидше перемогли. Я це все роблю тільки для цього. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.